Привіт, це 19-те відео курсу HTML CSS для початківців. І в цьому відео ми почнемо з вами говорити про верстку сторінки. У нас буде кілька відео за цією темою. Розглянемо такі базові проблемні моменти, які можуть виникати, і як їх вирішувати. В цьому відео ми з вами поговоримо про блокову верстку, також поговоримо про плаваючі елементи, які, скажімо так, містяться в інших елементах, nested floating blocks, отже, align columns in height, тобто вирівнювання стовпчиків по висоті, ну це такий не дуже будь вдала назва, але ми розглянемо, яка проблема може виникати, знову ж таки, і ми поговоримо також про властивість display. Це дуже така важлива властивість, розуміння якої, звісно, допоможе нам взагалі розміщувати наші елементи на сторінці потрібним нам чином. Почнемо ми з блокової верстки. Тут у нас буде мало води. Отже, якщо говорити просто, то блокова верстка – це, по суті, ви вашу сторінку умовно розподіляєте на певні блоки, і у вас є елементи, такі контейнери, в яких у вас, по суті, розміщуються інші потрібні вам елементи. Давайте поглянемо на приклади. Отже, от, наприклад, ми умовно розподіляємо нашу сторінку на 4 частки, так, от такі прямокутники, бачите, у нас умовно є частка для хедера якогось, так, у нас є частка для сайдбару, і у нас є частка для елементу нашого основного, скажімо так, контенту нашої сторінки, ну і футер, звісно, теж у нас передбачений. Тобто ми умовно розділили нашу сторінку на 4 такі, скажімо, блоки. Давайте подивимося, як все це виглядає у коді. Ви бачите, у нас div. Перший div у нас має ID header, другий sidebar, третій main, четвертий footer. Тобто ми створили, по суті, 4 елементи контейнера, в яких можемо потім розміщувати якісь інші потрібні елементи. От. Але тут логіка, в принципі, я думаю, зрозуміла. Навіть назви ID ми надаємо, скажімо так, логічні. Так? Тобто ми розуміємо, що елемент з ID header призначений, звісно, для нашого хедера, тобто нашої заглавної частини нашого вебсайту. Сайдбар, відповідно, для якоїсь допоміжної, можливо, інформації чи рекламної. Main для основного нашого контенту якогось, можливо, це якась стаття чи щось інше. Ну і footer, звісно, якась інформація, контактні дані, там, права, все таке. Тобто логіка, я думаю, тут зрозуміла. Отже, тепер, що у нас по стилях. По діву, я думаю, стилі, які застосовуються для діву, тут, я думаю, все зрозуміло, це для всіх дівів застосовується. Зверніть увагу, ви тут неозброєним оком можете побачити можливість для такої невеличкої оптимізації коду. Наприклад, ви бачите, що у нас для всіх, по суті, для хедера, сайдбара, мейна і футера застосовується одне значення background color. Тобто ви можете, по суті, це значення винести от сюди, в принципі, і у вас буде той самий, скажімо так, вигляд зовнішній на сторінці. І ви таким чином зекономите, скажімо так, зробите, приберете, скажімо так, зайві рядки у вашому, в даному випадку, CSS-коді. Так? От таким чином. Далі. Ну, але я тут це зробив. Знову ж таки, це не дуже, я думаю, страшно. У вас є логіка для оптимізації. Знову ж таки, це я зробив просто, щоб у нас не були порожні, скажімо, хедер, футер, щось там написав. Так? От. Тепер, умовно кажучи, ми, наприклад, хочемо змістити наш сайдбар. Так? І ви бачите, у мене вже підготовлена, тут закоментована частка. Ми змістимо наш сайдбар у правий бік і застосуємо для нього ширину 140 пікселів. Отже, спочатку ми просто змістимо сайдбар вправо. Дивіться, що у нас вийде. Бачите, один наш елемент налізає на інший елемент. Це, звісно, на реальній якійсь веб-сторінці може привести до небажаних наслідків, до затуляння одного контенту іншим, що, звісно, ми не хочемо, щоб було. Як нам цю проблему вирішити? По-перше, нам потрібно розуміти, якої ширини повинен бути наш сайдбар. Це потрібно вказати. Умовно кажучи, наприклад, я хочу, щоб наш сайдбар був розміром 140 пікселів. Я так і вказую, ширина 140 пікселів, але зараз у нас ще нічого не зміниться, окрім того, що сайдбар трішки звузиться. Так? Далі.
Як же нам позбутися оцього ефекту нализання одного елементу на інший? Давайте подивимося, у нас тут є вже підказка. Можна цього позбутися за допомогою зовнішнього відступу. Зверніть увагу, зовнішній відступ у нас буде для елемента main. Тобто у нас ми бачимо елемент sidebar і елемент main налазять один на одний. Ми можемо це легко перевірити. Дивіться. От наш елемент sidebar, от наш елемент main. Вони налазять один на одний. Так? Тобто нам тепер потрібно, ми з сайдбаром вже певні дії зробили, тепер нам потрібно якось адаптувати наш елемент main, щоб він не, скажімо так, щоб елементи один на один не налазили. Так? От. І що нам тут зробити треба? Давайте подумаємо. Тут вже підказка зовнішній відступ з правого боку. Зверніть увагу, відступ буде з того боку, в який бік у вас було зміщення елементу. Тобто ви змістили елемент у правий бік, тому тут ви застосовуєте зовнішній відступ з правого боку. Як його розрахувати? В даному випадку у нас 160 пікселів. Ми встановлюємо відступ з правого боку, зовнішній, для елементу main. Чому так? Це 140 пікселів ширини нашого сайдбару і 10 пікселів справа і зліва зовнішніх відступів. Тобто виходить разом 160 пікселів. От, ми можемо пересвідчитися. Бачите, тепер у нас елементи відображуються якби відокремлено і вже не налізають один на одний. Тобто ми вже одну проблему вирішили. Так? От таким чином. Це як такий спосіб розв'язання цієї проблеми. Далі. Давайте ми подивимося, що б було, якби ми просто вказали ширину 140 пікселів. Тобто по ширині нашого сайдбару, не враховуючи зовнішніх відступів. Ну, у нас би ситуація була трохи краща, як ви бачите, але все одно один елемент налізав би на інший. В даному випадку, бачите, все одно елементи наші перетинаються, main з сайдбаром. Знову ж таки, ми тепер давайте повернемо враховані значення відступів 160 пікселів, це відступ зовнішній справа-зліва по 10 пікселів, і вийде скільки? 160, і виходить знову ж таки, наші елементи, main і sidebar, відображуються окремо. От таким от чином. Ну, йдемо далі. Другий наш приклад. Як ви бачите, тут у нас вже два сайдбари. Ми ці два сайдбари теж будемо зміщувати. І логіка у нас тут така сама. Дивіться. Відкриваємо наш другий приклад. От наш left sidebar, right sidebar. І дивіться, ми зміщуємо, відповідно, left sidebar вліво. Right sidebar ми зміщуємо вправо. Бачите, от ми прибираємо тут в праву сторону, так? І відповідно, що у нас тут вийде. А, ще нам, знову ж таки, давайте зараз ми зробили float left для left sidebar, float right для right sidebar, і поки що не будемо робити зовнішніх відступів, вони у нас ще закоментовані. Зверніть увагу, знову ж таки, елементи налізають один на одний. Як розв'язати тут цю проблему? Застосувати для елементу main зовнішні відступи зліва, щоб позбутися налізання left sidebar, і справа, щоб позбутися налізання right sidebar. Бачите, от у нас дійсно застосовується float right для right sidebar, left для left, і відповідно тепер нам потрібні зовнішні відступи. Давайте їх зробимо. Вони тут вже у нас підготовлені. Ось вони, власне, робимо їх. Хоп. І що у нас виходить? І у нас виходить от такі окремі два сайдбари. Звісно, ви можете тут погратися, збільшити висоту, там, позмінювати відступи, наприклад, зробити right sidebar трохи більшим, left sidebar трохи меншим, позмінювати, відповідно, зовнішні відступи, щоб у вас не налізали один на інший. Тобто тут у вас багато можливостей для самостійної, скажімо так, роботи, щоб погратися. Нагадую також, що весь код всіх прикладів з усіх уроків, він доступний на GitHub, на відповідному посиланні, яке ви можете знайти також і під цим відео. От таким чином. Ну, а ми йдемо далі. Ми йдемо далі. Що у нас далі? Давайте подивимося. Так. Презентація. Так. Отже, nested floating blocks, тобто плаваючі блоки або елементи якісь, які у нас містяться в інших елементах. Ну, якщо у нас, скажімо, є
батьківський елемент контейнер, і в межах цього елементу у нас є інші, скажімо, якісь елементи, і ми хочемо до цих елементів застосувати float, то логіка буде така сама, як ми вивчили. Тобто ми робимо float, і потім робимо, відповідно, margin left або margin right, в залежності від того, куди у нас буде float, так? І, відповідно, встановлюємо зовнішній відступ для елементу, по відношенню до якого буде у нас зміщення, так? Нашого іншого якогось елементу плаваючого. Також зверніть увагу, наприклад, бачите, наші елементи left sidebar, right sidebar, вони розміщуються перед елементом main. Тобто у нас main буде, по суті, після цих змін відображуватися в одному рядку з left sidebar і right sidebar. І от така логіка є, що ви, відповідно, спочатку розміщуєте елементи, які будуть зміщуватися, а потім елемент розміщуєте, по відношенню до якого буде це зміщення, по суті, в даному випадку, це до елемента main, бо він у нас буде в одному рядку з цими нашими сайдбарами. Давайте подивимося на третій приклад. Бачите, тут у нас вже є, ну, логіка вся та сама, але тут у нас є div з id main, і в цьому диві у нас два елементи – меню, елемент меню і контент, так? Що тут у нас? Давайте подивимося. Ну, тут у нас вже є сайдбар умовний, так, правий, але нас цікавитимуть зараз елементи меню і контент, тому що це елементи дочірні для елемента ID main. І, наприклад, ми хочемо змістити елемент меню вправо чи вліво, так, і, наприклад, вправо, так, і подивимось, як нам відповідно скоригувати. Тобто логіка, як я сказав, вже буде така сама, як і для попередніх прикладів, незважаючи навіть на те, що це вкладені елементи, просто все це буде відбуватися в межах цього елементу div. Бачите, от цього елементу div з ID main. Давайте з вами подивимося на наш код. Отже, нехай ми змістимо, ну тут написано вліво, нехай буде в праву сторону, змістимо наш елемент з ID меню. Встановимо йому знову ж таки ширину, нехай це буде 140 пікселів, як ми вже це знаємо, так? Знову ж таки, тепер нам ще потрібно буде адаптувати margin, тобто елемент з ID content, так? Оцей елемент. Якщо ми зараз, бачите, не встановили відступ по праву сторону, оскільки у нас зміщення, бачите, елементи меню вправо, то у нас і зовнішній відступ повинен бути в праву сторону. Але у нас ще це закоментовано. Якщо зараз подивимося, бачите, один елемент налізає на інший меню, на контент. Бачите? Тобто, знову ж таки, щоб цього позбутися, для елементу main content, оцього нашого елементу, нам потрібно застосувати зовнішній відступ. От він у нас поки що закоментований, тому не застосовується. Зараз ми його розкоментовуємо. Дивіться, хоп. Розкоментували його. І що у нас вийде? Елемент вже, бачите, відображується відокремлено. Для меню у нас застосовується float right, ширина 140 пікселів, а для нашого меню, нашого контенту, для нашого div id content, вже застосовується значення margin right, зовнішній відступ з правої сторони 160 пікселів. От таким чином, тобто для вкладених елементів така сама логіка. От, давайте йдемо далі. І що у нас далі? Далі у нас вирівнювання по висоті стовпців. Ну, тут не досить вдала назва. Дуже часто може виникнути проблема, коли ви зміщуєте елементи, у вас не буде той фон, відповідно, який вам потрібен. Як це зрозуміти, все, що я сказав? Давайте подивимось, наприклад. Зараз у мене це не от. Я оновив сторінку, бо там я робив певні зміни, так, щоб у нас працювало так, як треба. Тобто, дивіться, у нас, умовно кажучи, є сторінка, є якийсь хедер, є якийсь, бачите, основний якийсь контент, такий текст, є футер, збоку у нас, відповідно, меню. Але, бачите, тут у нас фон білий. Чому воно таке виникає? Тому що у нас елемент, наш елемент меню, бачите, наш елемент меню, от він у нас, відповідно, застосовується до нього float left, тобто це плаваючий елемент, так званий зміщений елемент, і, відповідно, у нього висота визначилася за контентом, по суті, бачите, і виникає от такий неоковирний білий шмат на сторінці,
А ми хотіли б, звісно, щоб тут був такий самий фон, як і оцієї от частинки, так? Як цього позбутися? Для того, щоб цього позбутися, вам потрібно застосувати такий собі репер, елемент, зовнішній контейнер. Тобто, ви повинні, щоб цього позбутися ефекту, от білого такого, наприклад, шматка або фону, скажімо так, того, щоб у вас фон був той, який вам потрібен, вам слід застосувати до елементу, який зміщений, і до елементу, по відношенню до якого було зміщення, розмістити ці два елементи у контейнері, і відповідно для цього контейнера застосувати значення фону, яке вам потрібно. В даному випадку у нас елемент зміщувався меню, бо до нього було застосовано float left, по відношенню до елементу main. Main у нас розміщується в одному рядку з меню, так? Тобто оці два елементи ми повинні огорнути контейнером, і ми це зараз і зробимо. Дивіться, робимо це, хоп. І тепер нам потрібно закрити цей тег там, де закривається наш div, після дива id main. Ось тут у мене вже підготовлено. Хоп. І зверніть увагу, тепер у нас є div з ID зі значенням ID wrapper. І у цьому елементі div з ID wrapper у нас два дочірніх елементи div ID main і div ID menu і div ID main. Так? Тепер до цього репера нам потрібно застосувати значення фону, яке нам потрібно. Ми хочемо, щоб у нас фон був такий самий, як оця частка, так? Тобто як фон цієї часточки. Тобто нам потрібно, по суті, застосувати значення background color tomato, так? Томатний колір. Давайте це зробимо. Хоп. Я прибираю коментарі, бо тут у мене вже заготовка зроблена. Оп. І тепер у нас вже це застосовується. Я зберігаю, оновлюю сторінку, і ви бачите, ми позбулися оцього неоковирного шматка білого, і тепер у нас фон однаковий. От таким от чином теж можна вирішити подібну проблему. Далі, що у нас наступне? Давайте подивимося. Наступна у нас властивість display. Властивість display нам вже знайома, в принципі, по попередніх прикладах, але тут ми її більш детально розглянемо. Оце така одна з ключових властивостей, які слід розуміти. По-перше, що ми тут скажемо? Flex. Перше, flex і grid ми будемо розглядати окремо. Це такі важливі, скажімо так, теми. Їх можна виділити навіть в окремі такі шматочки цього відеокурсу. Значення run in. Для старих версій браузерів Chrome, Edge, воно застосовувалося. Там Safari, Opera, здається, теж. Але зараз воно вже не застосовується, run in. Це вже, ну, чому так? Воно хоча і є, але тим не менше зараз браузерами не підтримується. Якщо ви, в принципі, використаєте отакий ресурс, загуглите Can I Use, це ресурс, який допомагає аналізувати, що і як підтримується браузерами, різними версіями і так далі, то от, якщо ви загуглите Can I Use і перевірите значення властивості, відповідно, Display Run In, ви побачите, що зараз браузерами воно новітніми останніми версіями вже не підтримується. Тому ми на ньому акцент не будемо особливо робити. Я просто скажу, як воно працює. Умовно кажучи, у вас є елемент блок, тобто якийсь блоковий блочний елемент, наприклад, це div. І цей div, наприклад, розміщується між двома спенами. Тобто у вас спен, потім div і потім інший спен. Так? І якщо у вас до елементу div буде застосовуватися значення run in, то він буде поводитися як спен. Тобто, по суті, він буде поводитися як рядковий елемент. По суті, ви таким чином перетворюєте блоковий елемент в рядковий елемент. І навпаки, якщо у вас рядковий елемент розміщується між двома блоковими елементами, то цей рядковий елемент буде поводити себе як блоковий елемент, тобто розтягатися на всю ширину екрану з нового рядка і так далі. От, далі, що ще у нас? Table перетворює на таблицю наш, відповідно, елемент. Далі, list item, ну, він позиціонує елемент як, скажімо, елемент списку, так? Але знову ж таки нас буде цікавити в першу чергу значення inline,
блок і інлайн-блок. Оці три значення. Інлайн – це значення перетворює будь-який елемент, навіть блоковий, на рядковий елемент. Тобто, якщо ви до діва чи параграфа, чи якогось іншого блокового елементу застосовуєте display inline, то ваш div буде поводитися як звичайний рядковий елемент, а не як блоковий. Далі, за допомогою значення display block, ви будь-який елемент можете перетворити навпаки на блоковий. Тобто, якщо ви до спену застосовуєте значення display block, то спен буде, хоча є рядковим, буде поводитися як блоковий. Inline блок – це таке гібридне значення властивості дисплей. Тобто, елемент частково поводиться як рядковий, частково як блоковий. По відношенню до, скажімо так, сусідніх зовнішніх елементів він поводиться як рядковий, а по відношенню до внутрішнього свого контенту він поводиться як блоковий. От таким чином. Ну і значення None у вас, відповідно, елемент на сторінці не відображується. Тепер давайте подивимося на приклади. Отже, перший приклад. Зверніть увагу. У нас є два діви. В межах дівів у нас є спен. Тут у нас звичайний спен. А тут у нас, зверніть увагу, спен, до якого застосовується атрибут клас blockSpan. І у нас є селектор з класом blockSpan. Тобто у нас до цього спену застосовується значення displayBlock. Тобто цей спен, оцей спен, з текстом блок буде поводитися як блоковий елемент, переноситися, починатися з нового рядка, розтягатися на всю ширину і так далі. Давайте подивимося на це у браузері. Зверніть увагу, ось перший наш, відповідно, div, другий div. І зверніть увагу, тут у нас перший наш спен, ось зі словом inline, він поводиться як рядковий елемент, а другий спен, до якого застосовується значення display block, ви бачите, поводиться як блоковий елемент. Тобто ми перетворили рядковий елемент на блоковий за допомогою display block. Давайте подивимося на наступний приклад. Який наступний приклад? Так, display inline. Display inline навпаки перетворює на рядковий елемент ваші елементи. Зверніть увагу, у нас є два діви. Перший дів, другий дів. І взагалі до дівів, бачите, у нас селектор застосовується display inline. Тобто обидва ці діви будуть поводитися як звичайні рядкові елементи. Тобто вони не будуть переноситися на новий рядок, не будуть займати всю ширину. Вони будуть займатися, скажімо так, йти послідовно один за одним, так, не без переносу на новий рядок. І будуть визначати, скажімо так, свою ширину за тим контентом, який у них розміщується. Так? От, давайте перевіримо. І ви бачите, дійсно, ось. Наш div перший, наш div другий, і до обох, як ви бачите, застосовується display inline. Зверніть увагу, за помовченням браузер застосовує display block, але ми, за рахунок того, що ми явно вказали display inline, відповідно отримали, по суті, перетворили наші блокові елементи на рядкові елементи, і вони дійсно поводяться як рядкові елементи. От таким от чином. Давайте подивимося наступний приклад. І наступний приклад у нас inline блок, тобто це гібридне таке значення, як я вже казав. Давайте подивимося, що тут у нас є. Ага, а тут у нас є наступне. У нас є два тексти, ну, звичайний спен. Зверніть увагу, до спенів у нас застосовується ширина, висота. І другий спен, до нього застосовується значення display inline блок, тому що тут клас якраз, ви бачите, селектор по класу у нас якраз є. Тобто цей спен, до нього буде застосовуватися значення display inline block. Це буде означати, що по відношенню до зовнішніх якихось елементів, тобто до оцього контенту і до цього контенту, по відношенню до цього контенту, він буде поводитися цей спен як звичайний рядковий елемент, тобто він не буде переноситися на новий рядок, не буде займати всю ширину. От, а до внутрішнього свого контенту він буде поводитися як блоковий елемент. Тобто тут, коли ми вказуємо ширину і висоту явно, так, для елементу спен, воно не спрацює, тому що тут у нас це рядковий елемент, і його ширина визначається шириною контенту, так, так само, як і висота. А тут, відповідно, оці значення вони застосуються. Давайте перевіримо. Відкриваємо, і ви бачите, ось наш перший елемент, наш перший спен, ось він, так чомусь він, о, виділився.
І ви бачите, дійсно, до нього ми застосовуємо значення 150 пікселів і 50 пікселів, але візуально, ви бачите, фактично його ширина і висота визначаються автоматично тим контентом, який в ньому розміщується. А другий наш спен, зверніть увагу, другий спен, до нього ми застосували Display Inline Block. По відношенню до зовнішнього контенту, до цього і до цього, він поводиться як рядковий елемент. А по відношенню до свого контенту, внутрішнього, він поводиться як блоковий елемент. І ви бачите, тут вже застосовується до нього ширина та висота 150 на 50 пікселів. Ви бачите, дійсно, він має таку ширину і висоту. Ось таким от чином. Ну що ж, тепер давайте з вами подивимося на наступний приклад. І наступний приклад у нас значення, відповідно, table для value display. У нас, зверніть увагу, є немаркований список з трьома лист-айтемами. І до списку ми застосовуємо значення display table. Тобто у нас, по суті, наш оцей список, він буде перетворюватися на таку табличку. Зверніть увагу, для ліст-айтемів ми прибираємо будь-які стилі, тобто у нас не буде ніяких маркерів біля наших ліст-айтемів, ні точок, нічого. Так? І тут у нас display table cell, тобто у нас кожен ліст-айтем – це як комірка таблиці. І по суті, давайте подивимося, що нам це дає. Ми, по суті, отримуємо отакий горизонтальну таку, по суті, менюшку. Так? Ну, ми з нею не можемо взаємодіяти, тому що це звичайні ліст-айтеми. Але тим не менше, от застосувавши display table до нашого списку і table cell до нашого display table cell до наших list айтемів, ми отримали по суті от такий відповідно таку табличку по суті в вигляді меню. Це як один з варіантів створення меню, він не надто поширений, його рідко застосовують, але тим не менше таке є, і я просто продемонстрував на прикладі, щоб ви розуміли, що таке існує. От. Далі. Ну і ще один приклад у нас залишився. Це у нас, відповідно, значення none, воно прибирає з нашої сторінки елемент. Тобто він не відображується. Так? Ми його, наприклад, бачите, тут у нас три параграфи. До другого параграфу у нас є клас invisible. І ви бачите, у нас для класу invisible застосовується значення display none. І це означатиме, що відповідно цей другий параграф у нас не відображуватиметься на сторінці. Давайте перевіримо. Дивимося, дійсно, у нас другого параграфу тут немає. Бачите, в коді у нас він є, клас Invisible, але до нього застосовується display none, тому він не відображується. От таким от чином. В принципі, на цьому все. Сподіваюсь, це відео було корисним і до наступного відео.